страшні штрафи в Україні. Сказати, що вони більші за існуючі, це нічого не сказати. Вони будуть динозаврячими та навіть кримінально відповідальними. Український парламент оголошує війну, і очевидно, що полювання на п'яниць за кермом. Невдовзі максимальний штраф за кермування під мухою становитиме аж 51 тисячу гривень і 3 роки без водійського посвідчення. Але чи зміниться ситуацію на дорогах? І головне, чи не стануть патрульні, засукавши рукави, з натхненням заробляти на тому? З експертами та пересічними водіями спілкувався Антон Страшко. Полювання на п'яних водіїв. Депутати ухвалили закон, який у рази збільшує відповідальність за нетверезе кермування. Нещодавно штрафи вже збільшували. Нині чарка за кермом коштує водіям від 10 до 40 тисяч гривень. Попри це, щодоби поліцейські ловлять десятки кермувальників, які люблять хильнути і їхати. Лише за 9 місяців цього року стало 7 сотень аварій за участі п'яниць. У них загинули 63 людини. Тож, коли зміни запрацюють і водія зловлять нетверезим за кермом, вперше йому доведеться викласти від 17 до 34 тисяч гривень штрафу, та ще його позбавлять посвідчення водія на термін до 3 років. Якщо він попадеться вдруге, тоді йому доведеться викласти вже до 51 тисячі гривень штрафу, і посвідчення також позбавлять його на термін до 3 років. Ми вирішили поцікавитись, як на прийдешні зміни реагують пересічні водії. Більшість, як от Олег, на наших очах порушує правила паркування, але правила тверезості за кермом, каже, дотримуються. То правильно зробили. Хай не п'ють за кермом, хай дома п'ють. Ви як, не вживаєте за кермом? Ні. Взагалі не вживаю. Не вживаєте самі? Ні. Є й водії, які певні, це черговий путівець до корупції. Штрафи щось змінять? Думаю, ні. За половину цієї суми, за 30%, можна будь-які всі питання порішати. Водії і зараз без хабарів нерідко уникають відповідальності за пиятику, визнають самі судді. І причиною стають помилки поліцейських. 50-70% точно. Саме за те, що вони неправильно складають ці протоколи. Я лише тільки один протокол побачила такий, дійсно, що там навіть неможливо було придратися. Юрист Іван Невинний твердить, ухвалений сьогодні закон – це фактично революція. Відповідальність за пиятику буде вже не адміністративною. І ця відповідальність зараз відноситься до статті 286-1 вже Кримінального кодексу України. Правник розповідає, тепер водію навіть з юристом уникнути вже кримінальної відповідальності буде непросто. Зараз фактично, враховуючи процентну межу виправдальних вироків, що фактично кожна зазначена справа, яка буде відноситися до керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, або відмови від цього, це буде фактично вирок. У Міністерстві внутрішніх справ спецкору розповіли, попри те, що закон набуде чинності за 3 місяці після того, як його підпише президент, на практиці нововведення запрацюють лише з 1 січня 2020 року. Рік відведуть на адаптацію правоохоронної системи. Антон Страшко, Андрій Хлус, Павло Посухов та Микита Морозов. Спецкор 2+2.